Це центр вакцинації на вулиці Злуки у Тернополі. Сюди прийшла 18-річна тернополянка Анастасія Гетьман. Дівчина каже, щоб отримати першу дозу вакцини, в черзі простояла 20 хвилин. Я подумала, що це хороший варіант, тому що зараз потрібно на роботу, і я не бачу в цьому ніякої проблеми. Я думаю, що це захистить мене, моє здоров'я і оточується. Сімейна лікарка Ірина Кузьменко розповіла, в центрі вакцинації, що на вулиці Злуки, працює 5 мобільних бригад. Жінка каже, сьогодні щепили понад 300 людей. Такий ажіотаж вчора і сьогодні в зв'язку з обмежувальними заходами, які введені в державі. Ну і зросло кількість хворих на ковід. Люди це знають, інформація поступає, відповідно йдуть вакцинуватися. Це пункт вакцинації, який знаходиться на вулиці Текстильна, 28Ч. Черги на вакцинацію тут немає. Медики, які проводять цю вакцинацію, коментувати ситуацію нам відмовилися. А це пункт вакцинації на вулиці Поліська. Тут щепився Ярослав Борис. Вирішив вакцинуватися, тому що йде масова вакцинація від ковід. Черги не було, чекав 10 хвилин, а прийшов сюди, тому що тут Pfizer. Сімейна лікарка Марія Слободян розповіла, скількох людей вакцинували в цьому пункті сьогодні. Порівняно з іншими днями ми маємо набагато більший наплив людей. На сьогоднішній день наш центр зробив більше 200 щеплень. Це пункт вакцинації, який знаходиться за адресою Руська, 47. Зараз він зачинений, але працівники кажуть, що сьогодні тут провакцинували близько 60 людей. Леся Продоус, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.